Сьогодні розпочалася реєстрація на пробне незалежне оцінювання. Подати заявку можна до 31 січня включно. Пробне тестування відбудеться 24 і 31 березня. 24 березня з української мови і літератури, 31 березня з інших предметів, які виносяться на тестування. Пробне тестування має на меті ознайомити учасника з процедурою складання тестів і приблизними завданнями. Юрій Шайнюк зауважує, його здають приблизно 60-65% від загальної кількості осіб, що реєструються на зовнішнє оцінювання. Пробне тестування проводиться впродовж вже 10 років. Завдання тестові на пробному тестуванні підготовлені за тими самими програмами, що і на основну сесію. Статистика свідчить про те, що той, хто побував на пробному тестуванні, навіть краще здає основну сесію тестування. У 2018-му зміниться тестування з іноземних мов. До них включать аудіювання. Це нововведення, відповідно, торкнеться і пробного ЗНО. В нас вже буде 3 види мовленнєвої діяльності на іноземній мові. Причому на пробному тестуванні ми будемо апробувати оцю процедуру аудіювання. Таким чином у нас і тривалість пробного тестування і основної сесії тестування з іноземної мови буде становити вже не 120 хвилин, як попередні роки, а збільшується ще на півгодини, всього 150 хвилин. Щоб зареєструватися на пробне тестування, необхідно заповнити онлайн-анкету та оплатити квитанцію. Реєстрація відбувається за електронною програмою, яка створена на сайті Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти. Після 1 березня в нас буде можливість вже знати пункти тестування і роздрукувати запрошення на пробне тестування. Цьогоріч, до слова, здача пробних тестів обійдеться у 132 гривні, що на 3 гривні дорожче, ніж у минулому році.